Іноземні студенти-медики вкотре зібралися під Міністерством охорони здоров'я. Більшість з них провалили кваліфікаційний іспит і тепер на них чекає відрахування. Та студенти звинувачують у цьому керівництво вишів, мовляв, там не змогли під час карантину належним чином організувати навчальний процес. Чого ж вимагають, дізнавалася Марічка Мельник. Студенти вимагають зниження прохідного бала із загальнонаукових дисциплін і хочуть, щоб їм дозволяли перескласти іспит, як це було у попередні роки. А нині тестування, що мало відбутися ще у червні 2020-го, спершу через карантин скасували, а потім призначили на жовтень. За словами мітингувальників, попередили про нього за день до іспиту. Тепер тих, хто фахове випробування провалив, можуть залишити на другий рік або взагалі відрахувати. А кожен зі студентів заплатив за навчання 6 тисяч доларів. У зв'язку з коронавірусом ми не могли нормально підготуватися і здати даний екзамен. Ми є тільки студентами, а, наприклад, нам понизили на 5% прохідний бал, і зараз у нас є 55,5. Ми хочемо 50,5. А так як в цьому році, 6-му курсі, які вже є врачами, які вже будуть у наступному році йти на інтернатури і лічити людей. Є та несправедливо. Офіс президента нас обіцяв возле камери, що вони вирішують нашу проблему. А на кінці кінців, ніяке рішення не було. За словами протестувальників, українські університети більшість своїх студентів уже відрахували, а декому навіть погрожували. Нам дзвонили з університету і предупреждали, і сказали, якщо ви будете протестувати, ми вам відчислимо. Вони теж дзвонили багатьох студентів, які здали навіть крок. Теж їм сказали, що буде депортація. В університеті запевняють, впливати на бали іспитів не можуть, адже їх проводить незалежний центр оцінювання. Та все ж таки зазначають, що за потреби готові піти на зустріч. Декани факультетів постійно проводять роботу щодо підготовки студентів. Якщо він назвався, що я студент Національного медичного університету, ми його вислухаємо, ми йому надамо індивідуальні курси підготовки, ми будемо працювати. У Незалежному центрі оцінювання та МОЗі кажуть, підстав для пониження прохідного балу немає, бо це фундаментальні дисципліни для обов'язкового вивчення. І навіть запровадили онлайн-програму для дистанційної підготовки студентів. Через карантинні обмеження іспит було тоді ще відтерміновано і ще на один тиждень, що знову ж таки дало студентам-іноземцям ще краще підготуватися до іспиту. Можна безмежно знижувати, якщо ми будемо підлаштовуватися під неуспішних студентів. Лікар – це професія, яка потребує надзвичайно великого ресурсу розумового від людини. Утім, такі аргументи мітингарів не переконують. Студенти кажуть, протестуватимуть і надалі, бо справедливим рішенням у цій ситуації, на їхню думку, буде саме повторний іспит. Марічка Мельник, Олексій Шматов, Василь Денді. Новини телеканал «Інтер».